Слава героям 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Мій Чернігів, багато міст на Україні, та серед них, як чудо-сад, неповторимим і єдиним є місто мій Чернігівград. Стоїть над річкою Десною, що води в Дніпр свої несе. Пишаюсь, рідний, я тобою, для мене ти понад усе. Крізь призму літ проністи славу, зберіг історії і красу. В піснях і віршах тебе славлять, і я свій вірш тобі несу. До ніг твоїх вклонюся низько, печаль і радість розділю. Чернігів мій найкраще місто, скажу йому, тебе люблю. По вулицях іду широких, радію скверам і садам, твоїм привітним громадянам, золотоверхим куполам. 12 пушок, наче стражі, що варто вдень, вночі несуть. Через віки до цього часу твій сон і спокій бережуть. Заквітчена алея слави, фонтанів срібний водопад, церков будови величаві. Це все твоє, Чернігівград, величне місто слави і надії. Живи без старості віки, і ми з тобою будемо жити, нести любов через роки. Тату, ти мене просив вивчити пісні, я її вивчив. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Перемога! За нами! Руський воєнний корабль! Десраку! Путін! О!